Російська ракета класу С-300 влучила у житловий сектор Заводського району близько 3 години ночі, утворивши на земельній ділянці 8-метрову вирву. Наталія Бойко, жителька пошкодженого будинку, розповідає, не одразу зрозуміла, що трапилося. Вдома була сама. Ну, а що сталося? Ракета пролетіла, упала в огороді і взривною волною розрушила кухню, окна в домі. Ну, що потолки потріскались. Ну, що може зробити ракета? Що ущерб, тільки ущерб. У будинку скло, розкидані речі, але найбільше, за що переживає пані Наталія, домашні улюбленці. Одну з собак їй привезли з окупованого міста Пологи. Ну, у мене дочка говорить, давай заберу. Я не можу бросити, у мене животні, і дві собаки, і кошка. Куди, на кого їх бросити? Оставити їх тут одних, щоб вони тут від ужасу умерли. Ні, жалко їх. Жінка каже, навіть якщо її оселю не підключать сьогодні до електропостачання, все одно залишиться на ніч у пошкодженому будинку. А де ти будемо спати? А що робити? Виходу другого. Якщо світ дадуть, то нічого. У мене електропростень. Включу і буду спати. А так, звісно, холодно буде. Оглядає масштаби руйнування сусідка пані Тамара. Каже, що також найбільше переживала за свого собаку, який всі ці місяці сповіщав її про небезпеку. Ми живі залишилися, мені вмирати не можна, тому що треба кормити собаку. Собаку треба, жалко. Наверное, тому я жива. То що ми робимо? Буде, як не ми самі собі. Ну, так само. Ну, хто допоможе ще? Сьогодні в людей, а завтра може з будь-ким случиться. Не дай Богу нас. Не важко. Патріотичним. Хорошо. Сидіти вдома важко. А працювати не важко. Я не з Запоріжжя, я переселенець з Сєвєродонецька, з Луганської області. Вєдра! Ну, а так я от живу чуть вище по вулиці. Тут у сусідів така біда случилася, прибіжав вам допомагати. На місці влучання зранку працювали волонтери, які допомагали аварійно-рятувальній службі оперативно розбирати завали. Працює близько 30 робітників та волонтерів. Це «Кобра», це комунальне підприємство «Запоріжжяхімсервіс» та волонтерська організація «Добробат Запоріжжя». Постраждавших будинків на даний час 38. Це дахи, це шифер і це вікна. Працівники комунального підприємства «Запоріжжяхімсервіс» закривають плитами ОСБ розбиті вікна, лагодять дахи. За словами заступника голови Заводської районної адміністрації Олега Слабишева, на місці ракетного обстрілу людям видавали ковдри, посуд, забезпечили водою та їжею. Працював психолог, до якого вони могли звернутися за потреби. Приїхали два автобуси. Один автобус гуманітарна допомога, другий автобус у нас як пункт обігріву. І там в цьому пункті обігріву ми надаємо каву, чай, печенюшки, все, що люди хочуть. Всі наші робітники, які працюють, розгрібають ці завали, всі підходять, п'ють каву, просто відпочивають, трішки зігріться, бо дуже холодно. Внаслідок обстрілів були знеструмлені 200 споживачів. Станом на 16-ту годину їх залишалося 65, повідомила Суспільному прес-секретарка «Запоріжжяобленерго» Зорислава Супренко. Аварійне відновлення триває. До кінця доби всі будинки мають бути заживлені. Анна Черевата, Суспільне новини, Запоріжжя.